судове засідання з'явилися прокурор Гринчук, захисник Стасишин. В судове засідання не з'явилися потерпілий та обвинувачений, розповідає секретарка Хмельницького міськрайонного суду. Причини неявки учасників суду невідомі. Захисник підозрюваного у справі Анатолій Стасишин пояснює, Артур Сороченко перебуває на лікуванні, тому на судове засідання не з'явився. Каже, йому сьогодні надали виписку з картки амбулаторного хворого про те, що Сороченко отримав травму. Я відповідно подаю клопотання про відкладення підготовчого засідання на іншу дату, оскільки обвинувачений Сороченко з причин хвороби не зможе прибути сьогодні судове засідання. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександр Трембач каже, Артур Сороченко ігнорує судові виклики. Пан Сороченко ігнорує судові виклики. Як зазначила секретар в судовому засіданні, не отримує виклики суду і не відповідає на телефонні дзвінки. А тому і повідомити його про час і місце судового розгляду немає можливості. Прокурор у справі Віталій Гринчук подав клопотання про примусовий привід обвинуваченого до суду. Також відсутні відомості щодо перебування Сороченка на стаціонарному лікуванні, то прошу висувати примусові привід для доставки його в подальшому судовому засіданні, якщо судом буде вирішено питання про відкладення судового засідання. Адвокат підозрюваного дане клопотання заперечує, додає, наразі використані всі механізми проведення судового засідання. Я маю на увазі статтю 336 Кримінально-процесуального кодексу про проведення дистанційного судового запровадження і заступлення обвинуваченого, наприклад, з перебування в Бердичівському міськрайонному суді. Суддя Олександр Трембач виніс ухвалу перенести судове засідання на 7 вересня цього року. Ми справившись на місці, ухвалив застосувати примусовий привід до Сороченка у місці проживання, доручивши органам поліції забезпечити його примусовий привід судове засідання на Житомирську поліклініку, а саме сімейному лікарю, надіслати ухвалу суду щодо витребування інформації про лікування Сороченка. А також, чи має він можливість брати участь у судових засіданнях і чи взагалі він звертався до сімейного лікаря. Нагадаю, влітку минулого року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО ООС Володимиром Баулою стосовно російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня 2019 року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Підозрюваний востаннє з'явився в Хмельницькому міськрайонному суді 15 листопада 2019 року. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.